Нарешті працівники газової служби вмикають блакитне паливо. Аби прийти до цього рішення, їм знадобилося 2 тижні. Причина – у пломбі. В одній з квартир ставили лічильник, а пломб не було, тож газ просто вимкнули. Дзвонить з газової служби інспектор, я не знаю, Наталя Володимировна, говорить, ви можете сьогодні, я прийду прямо з роботи, поставлю вам пломбу. Прийшла Наталя Володимировна, поставила временную пломбу, временную. Но счетчик до сих пор не опломбирован. И газа по стояку не было. 14 дней нету газа. Это просто беспредел. У Криворіжгазі підтверджують, аварії не було. А про те, що вимкнуть газ, написали оголошення. Тому все справедливо. На протяжении времени с 20.02 по 6.03 проводились работы по устранению утечек газа и возобновлению газоснабжения. Для этого было размещено объявление на подъезде дома с указанием контактного телефона мастера. Блакитне паливо у 9-поверхівці вімкнули тільки під час візиту журналістів. І зараз газовики запевняють – все добре. Зараз відбувається накачка газопроводу для перевірки стояка на плотність. Тобто ми зараз підключаємося до системи, прокачуємо. Якщо утечки не буде, тобто не буде падіння в системі, значить ми запускаємо стояк. Газові війни у Кривому Розі почалися ще кілька років тому. Тоді газовики ледве не силою встановлювали лічильники, а незадоволеним нововведеннями перекривали блакитне паливо. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Перший міський.